Запрошуємо голову Державної служби зайнятості Валерія Ярошенка. Доброго дня, шановні колеги. Хочу подякувати, Олександр Ільич, вас за запрошення. Мені дуже приємно бути в цьому дійсно чудовому залі з цими чудовими колегами. Ви знаєте, в мене є такий вислів, коли людина працює, має роботу, вона вже щаслива. Людина, яка створила хоч одне, два, 10 робочих місць, вона рівно наскільки помножена моя повага і повага суспільства до неї. Я хочу вам сказати, що самі кращі наші партнери – це ви. Ті, хто власними руками рискує, не боїться. Це дійсно дуже патріотично, не на словах, а на ділі, творити власну справу тут на теренах країни. Саме от ми чуємо сьогодні про Волинь. Ви знаєте, я теж скажу, як не дивно, почну з позитиву. За 3 роки в службі зайнятості вакансії на Волині стало втричі більше. Тепер тільки 2 безробітних претендують на 1 вакансію, ще 3 роки назад їх було 6. 2 роки назад в банку даних в Україні було 33, це по всій Україні, тисячі вакансій. Тепер їх на сьогоднішній ранок 139 тисяч. Тобто, по великому рахунку, робочі місця в Україні є. Але я хочу сказати, що вони мають бути високотехнологічні, вони мають бути оплачувані. Знаючи проблему, і ви її знаєте, як ніхто, живучи тут поряд з кордоном, що багато виїжджають тих, хто хоче отримувати більшу заробітну плату. Але це не є основна, можливо, це є причина, можливо, і основна, але не єдина. Ми сьогодні спостерігаємо на ринку праці, я хочу вам сказати про те, що у нас на обліку в великих містах тепер до 90% стоїть тих, хто має вищу освіту. В наших центрах професійно-технічної освіти, які є в структурі Державної служби зайнятості, а це, до речі, потужні навчальні заклади, ближчі тут в Рівному, ми маємо змогу по 86 професіях за ліцензію Міносвіти перевчити, перекваліфікувати і так далі. Так от, 50% принавчаються тих, хто має вищу освіту на робітничій спеціальності. У нас в банку даних Державної служби зайнятості на ранок сьогодні вільних не вистачає 10 тисяч швачок, електрозварювальників, слюсарів і так далі, і так далі. І у нас маса тих, хто стоїть на обліку, економісти, менеджери, юристи. На превеличезний жаль, за ці роки вища школа напродукувала на ринок праці тих, хто на ньому не затребуваний. І друга величезна проблема, що вища школа, готуючи спеціалістів на ринок для вас, вона не дає практичних знань. У нас фактично відсутня те, про що казала міністр освіти на останньому засіданні уряду, дуальна освіта. Нам необхідно вкрай закон про навчання, перенавчання, перекваліфікацію дорослого населення. Воно абсолютно відрізняється від тих, хто приходить в 15, 16, 14, 15 років професійно-технічне училище, від тих, хто в 17 вищі навчальні заклади. Це є величезною проблемою, тому служба зайнятості держави теж працює сьогодні не як біржа, яка займається тільки виплатою допомоги по безробіттю. У нас є великі амбіції, щоб ті кошти фонду страхового, а вони достатньо великі, і, на щастя, фонд цей наповнюється, і він не є дефіцитним, щоб вони були спрямовані в значній мірі на підтримку малого, середнього бізнесу. Ми сьогодні маємо деякі моменти підтримувати, сплачуючи ЄСВ роботодавцю, який створив нові робочі місця. Ми маємо можливість підтримувати тих, хто працевлаштовує тих, хто переселений з інших територій України, тому що на сході війна. Ми маємо можливість підтримати підприємців, надати невеликі кошти для створення власної справи. Але я прошу сьогодні шанованих очільників області, міста, що давайте ці кошти складати разом, тому що ті кошти невеликі, які ми можемо дати для власної справи. Якщо їх зробити таку синергію цих коштів, це вже дійсно буде реальна допомога бізнесу. Достатньо багато сервісів сьогодні в онлайн-режимі. Ми працюємо не тільки на показчики того, щоб вони були в цифрах. Наприклад, ми маємо постанову Кабміна, яка каже про те, що кожен безробітний буде мати індивідуальний план навчання, перенавчання, перекваліфікації. Наші працівники їх будуть супроводжувати. Тому вся адміністративна робота, виплати по безробітті, вони будуть тепер і проходять, уже почали проходити на рівні області, в регіоні, а не на базовому рівні. Шановні друзі, шановні колеги, держава і наша структура має і буде робити все, щоб бути вам корисними. Щоб ви бачили, приходячи до нас, що ми дійсно робимо реальну справу. І тими коштами, які сьогодні є, і тими спеціалістами, які сьогодні є у нас, ми маємо допомагати, починаючи від школяра, правильно його профорієнтувати, зробити вірну профдіагностику, тому що всі ми від Бога народжуємось різними. І та ментальна річ, що вища освіта дає, принаймні, хорошу зарплату і хорошу кар'єру, так, але це тільки певною мірою так. Тому що світ цивілізований каже, що
70% випускників шкіл йдуть саме на професії робітничі в Німеччині, в Голландії. У нас навпаки. Це ментальні речі, але потрібно про це казати, особливо молодому поколінню, щоб вони не втрачали потім надію, не знаходячи, не реалізуючи себе. Шановні друзі, я бажаю успіхів прекрасній Волинському краю. Це дійсно край історичний, край неймовірно чарівний. Тут працюють і живуть працьовиті люди, тут живуть справжні патріоти. Добра вам, щастя, успіхів. Дякую за запрошення ще раз.